Півроку назад зупинилися більше 20 танків, які повинні були бути щитом нашої країни проти російської агресії. В результаті судового дослідження, яке я вчора оголосив, були приведені дані лише одного з досліджень, де визначено було, що причина зупинки – це є масло компанії «Агрінол», власником якої до обрання був народний депутат Олександр Пономарьов. Далі історія має своє продовження. У мене на руках результати цілого ряду інших перевірок, які свідчать лише про одне. Фактично іде приховування цієї інформації, коли перше, що могло б дати відповідь на всі запитання, це реальна інформація після розборки танкових двигунів. На жаль, за наказом одного з високих чинів, і у мене цей наказ на руках, зупинена ця розборка танкових двигунів, що єдине могло б бути кінцевою інформацією, чому це сталося. Друге, є висновки інших експертиз, які стверджують, що саме польові випробування, саме це є в висновках цих експертиз, стали причиною зупинки, коли надмірне попадання різних речовин в танкові двигуни, в тому числі, приводили до виходу з ладу танків. Третє. Я проаналізував, чи є хоч один засіб масової інформації, який би повідомив про одне з найбільших розгорань складів паливно-мастильних матеріалів, яке сталося в місті Слов'янську. Це сталося рівно 2 тижні тому. Ви ніде не знайдете цієї інформації. Саме тому я хочу використати цю трибуну для того, щоб була встановлена істина. А істина полягає лише в одному. 20 машин виведені з експлуатації. Версії, які подавала в свій час СБУ, це версія моторного мастила. Версії, які є в документах альтернативних, це абсолютно інші свідчення, які безпосередньо, я хочу це зацитувати, в результаті цих свідчень зупинене, по-перше, дослідження танкових двигунів. Якщо зацікавлені особи, встановлені істини, як можна зупинити це? Ще і за наказом Міністерства оборони. Якщо зацікавлені в з'ясуванні істини, як можна не враховувати всі матеріали експертиз, які на сьогодні є? Тому я хочу зробити офіційну заяву, що завтра мною буде направлено звернення, а в п'ятницю буде оголошений запит до Служби безпеки України, до Генерального прокурора і до НАБУ з приводу того, що відбувається з цими фактами. Я буду вимагати негайного розслідування, причому не протягом півроку, як це сталося з моменту виходу перших двигунів, а негайного розслідування цієї інформації, яку я надам. Це інформація, яка є офіційною інформацією стосовно рішень суду, стосовно висновків експертиз, стосовно наказів міністра, вибачте, високопоставлених чинів Міністерства оборони, для того, щоб було негайно з'ясована ця інформація. Я не хочу, щоб повторилась історія 20-річної давності, коли тут в парламенті кожен день розглядали ситуацію з найбільшим в Європі чорноморським морським пароплавством. Ми щодня чули про зникнення чергових десятків суден, а в кінцевому варіанті зникла повністю ця найбільша в світі компанія. Для нас зараз важливо встановити істину і отримати 100% інформацію. Все це надам, на жаль, я. Чому це не роблять офіційні органи, мені не зрозуміло. Чому до цього часу негайно не зібрано засідання РНБО, яке повинно проаналізувати цю ситуацію? Ця ситуація є виняткова.
Чому станом на сьогодні не взяті всі матеріали експертиз, які б дали можливість реально проаналізувати, так що стало причиною цього? І я думаю, що ми будемо мати можливість отримати інформацію від всіх сторін, які фігурують в цьому рішенні. Тому я звертаюся саме до вас, як до тих, хто може донести цю інформацію. Я знаю, що зараз іде пряма трансляція каналу «Рада», для того, щоб ця істина була негайно встановлена. І ми мали можливість дати відповідь в найкоротший час. Так що ж сталося? Цитую висновки останніх документів, які я отримав. Наказ високопоставленого чина Міністерства оборони. Прошу негайно зупинити розборку двигунів. Це ключова фраза, щоб не зачитувати довгий текст. Висновки альтернативної експертизи. Причиною зупинки є, прямо процитую, польові випробування, які виявили факти потрапляння пилу і іншої речовини в двигуни без належного їх очищення. Тому я думаю, відповідь на це запитання повинні дати відповідні слідчі органи, і я думаю, що РНБО мало б негайно зібратися, отримати всю інформацію з танкового заводу, від всіх виробників, від тих, хто проводив експлуатацію, щоб ми отримали максимально об'єктивну інформацію. Саме тому, використовуючи цю високу трибуну, я хотів би ще раз заявити, я прошу негайного розслідування по всіх тих фактах, які були оголошені. Дякую.